Доброго дня усім присутнім. Я Єфіменко Єва, учениця 8 класу Академічного ліцею номер 4 Обухівської міської ради Київської області. Пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка впливу різних факторів на популяцію карлатського жука». Одним із найпоширеніших інвазійних видів в Україні є карлатський жук. Йому властива стійкість до різних кліматичних умов та хімічних речовин, а характерною біологічною ознакою є наявність у циклі розвитку кількох форм фізіологічного спокою різної тривалості, що ускладнює боротьбу з ними. А тому вивчення впливу різних факторів на цей вид є актуальним та предиктований реаліями сучасності. Мета роботи – дослідити вплив різних чинників на процеси життєдіяльності карлатських жуків в природній та штучній екосистемі. Завданням роботи є – опрацювати наукову літературу щодо процесів життєдіяльності карлатських жуків та впливу на нього різних чинників. Дослідити життя комахи у природній та штучній екосистемі. Дослідити вплив температури, освітлення та різних видів їжі на стан жука. Оцінити вплив інсектицидів марки Метадор та Кораген на карлатського жука та на ріст і розвиток картоплі сорту Рів'єра. Зробити висновок про вплив різних чинників на процеси життєдіяльності карлатських жуків. На основі отриманих результатів зробити рекомендації щодо методів боротьби з шкідником. Провівши аналіз літературних джерел, ви побачили, що дослідження карлатського жука проводиться досить активно, і процеси життєдіяльності досліджені ґрунтовно. Проте ми не побачили дослідження, що стосувалися можливості зимової діапаузи. Нам стало цікаво, а що буде із ними, якщо їм забезпечити стабільні умови існування? А саме температуру 22-25 градусів, рівність води та їжі. Чи можливо це використати для боротьби з цим шкідником? Як ви думаєте? Одним із дієвих способів захисту від шкідника є біологічний захист за допомогою його природних ворогів. Природним ворогом жука є хижий клоп переліс двовічковий, який знищує карлатського жука на всі 100%. Але в Україні він, на жаль, не перезимовує. Дослідження ми почали у серпні 2021 року. В природній екосистемі ми зробили вибірку жуків кількістю 10 штук та помістили їх в обрізану пластикову пляшку об'ємом 5 літрів. Попередньо засипавши туди ґрунт висотою 10 см. У штучній екосистемі, яку ми створили, підтримувалася температура 22-25 градусів та стояла вода. Харчувалися жуки зеленими пагонами картоплі, помідорів та баклажанів, а пізніше куточками бульби картоплі. Пляшку ми розмістили на підвіконні, де було сонячно та тепло. 2 тижні ми спостерігали за життям популяції. У середині вересня жуки стали малоактивними, почали зриватися у ґрунті. Причому періодично з'являлися на поверхні ґрунту, щоб поїсти. Так тривало до кінця вересня, а згодом усі вони вилізли і загинули. Щоб дізнатися причину загибелі першої популяції, ми створили нову, з тими ж умовами. Але жуки почували себе добре, а тому ми вирішили дослідити шкідливість чи нешкідливість вареної, несолоної та солоної бульби картоплі. Це дослідження показало нешкідливість такої їжі. Далі ми перейшли повністю на харчування кусочками бульби картоплі. Популяція добре себе почувала, а десь в кінці грудня вони стали занурюватись у ґрунт і більше не з'являлися. З цього ми зробили висновок, що у них наступила зимова діапауза. Хоча температура і вологість повітря не змінилися, змінилася довжина дня і ночі. Проте було штучне освітлення. Штучну популяцію ми перемістили на балкон, де температура повітря не падала нижче мінус 2 градусів. Але навесні, коли стало тепло, жуки так і не з'явилися на поверхні ґрунту. Ми знайшли їх, на жаль, вони усі загинули. Отже, провівши дослідження процесів життєдіяльності карлатських жуків в штучній екосистемі, ми дійшли висновку, що картопля в будь-якому вигляді ідеальна для харчування карлатських жуків, але важливими є зелені пагони рослин. Важливим фактором для цих організмів є зимова діапауза, яка наступає незалежно від умов зовнішнього середовища, навіть якщо вона сприятлива. Причин загибелі жуків, на нашу думку, могло бути кілька, проте найважливіше – це постійний неспокій у квартирі, електромагнітне випромінювання вичисленних побутових приладів, якого не існує в природному середовищі, малий ґрунту для зимівлі, довжина світлового дня, випаровування пластикової пляшки. Наступне дослідження ми провели в природній екосистемі. Для цього ми взяли картоплю сорту Рів'єра в кількості 42 штуки, 21 штуку для дослідження та 21 для контролю. Дослідну картоплю перед посадкою обробили протруйником Метадор згідно з інструкцією. Усю картоплю висадили на приватній ділянці та стали спостерігати. Рослини зійшли майже одночасно, причому по 16 штук. Щоб оцінити вплив протруювача на швидкість проростання картоплі, ми виміряли довжин стебел і визначили їхнє середнє арифметичне, яке показало, що довжина стебел у дослідних рослинах менша на 21% від контрольної. З цього ми зробили висновок, що перший інсектицид пригнічував ріст розвитку картоплі.
Паралельно ми вели дослідження наявності жуків та їхніх яйцекладок. Наші дослідження показали, що на дослідних лосях сиділо четверо жуків та було 11 яйцекладок, а на контрольних сиділо 5 кома та було 9 яйцекладок. Отже, препарат метадони ці показники не впливає, адже різниця між результатами досліду і контролю є мінімальною. Заміри довжинстебла ми проводили кожні 2 тижні. Дані цих замірів заносили до таблиці, на основі якої побудували графік динаміки росту картоплі. Зверніть увагу, графік показує, що дослідна картопля, зазнавши негативного впливу на початку вегетативного розвитку, так і не наздогнала контрольну рослину у рості. Порахувавши середній арифметичний буль картоплі у контрольних і дослідних рослинах, ми побачили, що їх у дослідних рослинах на 12% менше. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що наші дослідження підтвердили важливість зимової діапаузи та потрібності шару ґрунту більше 10 см для зимування жука. Це можна використати для боротьби з цим шкідником, застосувавши глибоку осінню оранку. Дослідивши вплив інсектициду марки Метадур, ми побачили, що він пригнітив ріс і розвиток картоплі та сприяв зменшенню кількості бульб у дослідній картоплі. Інший інсектицид марки Кораген на рослину не чинив шкідливий вплив, а на рослин вплинув не а на комах вплинув негативно, знищивши практично усіх, проте тільки на деякий час. Отже, традиційні методи знищення короладського жука не є ефективними. А як показали наші дослідження, можуть шкідливо впливати на ріст і розвиток картоплі. А отже, потрібно шукати інші методи. Дослідження в штучній екосистемі показали, що на жуків погано впливає електромагнітне випромінювання, а тому ми пропонуємо для боротьби з короладськими жуками використати дрони з змонтованим генератором електромагнітних хвиль, які є шкідливими для жука. Він, літаючи над полем, поситиме випромінювання, яке й буде знищувати шкідників. Також можна використати дрон, який розпилюватиме феромони жуків в певному місці, де їх потім можна знищити. Дякую за увагу. Прошу ваші запитання.